Якби не скандал, я про неї не знала. І думаю, що багато хто теж. В столиці облили червоною фарбою мурал, який намалювала художниця Соня Морозюк. Коли саме це сталося, невідомо. Внизу також з'явився напис «Корупція дорівнює поразка». Нагадаю, вона була заручена сином фігуранта корупційного скандалу Романом Гринкевичем. Напередодні дівчина заявила, що не виходитиме за нього заміж. Сталося це після того, як його батькові, бізнесмену Ігорю Гринкевичу і ще 5 директорам підприємств повідомили про підозру в завданні збитків Держбюджету України на майже 1 мільярд гривень. Ще раніше Гринкевич Ігор пропонував хабар в розмірі 500 тисяч доларів представнику ДБР для повернення майна, вилученого у підконтрольних йому компаній, за що також отримав підозру. Як ми бачимо, змінюється в суспільстві ситуація і як впливає все-таки суспільний осуд? От цікаво, а якщо його не посадять і виправдають, вона повернеться до свого нареченого? От мені просто цікаво.